Вітаю усіх, хто нас дивиться. До вашої уваги новини. У студії працює Марія Котенко. Дві людини загинули та двоє травмовані через дорожньо-транспортну пригоду. ДТП трапилось на перехресті Біла Чистилів близько 11:20. Там зіткнулися автомобілі «Шкода» та «ВАЗ». Обставини аварії зараз з'ясовує слідчо-оперативна група, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Більше інформації дивіться о 17-й годині. 28 п'ятикласників Тернопільської школи номер 14 сьогодні наносили попереджувальні знаки перед пішохідним переходом на вулиці Лесі Українки. До всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід» вони долучилися вперше. Діти наносили попереджувальні надписи «Візьми дитину за руку, подивись». Допомагали їм тернопільські патрульні. До акції «Відповідальний пішохід», яка тривала близько півтори години, долучилися також учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 15. Перед початком патрульні вручили дітям безпечний набір школяра. Він складався з 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. Акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини, розповів інспектор патрульної поліції Тернополя Ігор Івасів. Ми маємо такі трафаретні трафарети, яким будемо носити надписи, надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. У Великих Бірках відбулася репрезентація книги «Юрій Федеш. Командир морського тральщика Черкаси». Її написала педагог Ольга Урманець. Юрій Федеш – уродженець Тернопільщини, український військовий моряк, капітан другого рангу Військово-морських сил Збройних сил України, командир морського тральщика Черкаси. У період окупації Криму російськими військами екіпаж тральщика відмовився здаватися російським окупантам і під керівництвом командира неодноразово робив спроби прорватися з заблокованого росіянами Донду Злава. В цій книжці ми подали інформацію про дитинство його, юність, про те, як він здобував свій фах в Севастопольському інституті військово-морських сил. І кульмінаційним моментом цієї книжки є саме події, які розвивалися 5 років тому в озері Донозлав. Є розказано про сам корабель, про те, які успіхи мала їхня команда до того, під час навчань міжнародних, так як їхній екіпаж взагалі рахувався, і корабель в військово-морських силах тоді один із найкращих. 180 школярів беруть участь в обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелечення», які стартували о 12-й годині на центральному стадіоні Тернополя. Його організували представники Тернопільського осередку Національного олімпійського комітету України. Учні 5-8 класів змагатимуться у легкій атлетиці, гратимуть в волейбол і олімпійську вікторину. Про це повідомив організатор змагань, перший заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету України Віталій Ігнатенко. На змагання прибувають наші кореспонденти. Про це дивіться в новинах о 17-й годині. На Тернопільщині більше 200 тисяч гривень штрафу сплатили 144 порушники міграційного законодавства за 2,5 місяці, повідомила на брифінгу в управлінні Державної міграційної служби в області начальник відділу по роботі з іноземцями та особами без громадянства Тетяна Лобач. Серед них 17 тернополян, які порушили порядок працевлаштування, надання житла іноземцям та їх несвоєчасна реєстрація. Стаття 204 передбачає, незаконно працевлаштували іноземці, надали йому житло або інші послуги, які певним чином сприяють його ухиленню від отримання міграційного законодавства. Відповідно, також громадяни України, які запросили та надали житло іноземцям, однак не здійснили заходів для своєчасної реєстрації місця проживання, про що я тільки що говорила, протягом місяця часу з утримання відповідного документа, також підлягають відповідальності. В даному випадку є можливість накласти на них адміністративне стягнення у розмірі від 340 до 680 гривень. У випадку, якщо особа надала житло
працевлаштувала або вчинила інші дії особі, яка незаконно перебуває на території України. І такі дії можуть кваліфікуватися також як адміністративне правопорушення. І Кодекс України про адмінправопорушення передбачає можливість накладення адміністративного стягнення від 5 100 гривень до 8 500 гривень. Від початку березня працівники міграційної служби разом з правоохоронцями виявили 52 нелегальних мігрантів. Серед них – громадяни Молдови, Росії, Узбекистану, Конго, Нігерії, повідомив начальник управління Державної міграційної служби України в області Ярослав Давибіда. За його словами, усіх нелегалів повернуть додому. Прийнято 51 рішення щодо примусового повернення іноземців в Україну походження, 30 з них вже виконано, 2 іноземних громадян прийнято рішення щодо примусового видворення, одне видворення вже виконано, інший іноземець знаходиться в пункті тимчасового перебування іноземців в Волинській області. 313 учнів із Тернополя та Зборівського району в рамках допризовної підготовки беруть участь у навчально-польових зборах у селі Біла поблизу Тернополя. Навчають учнів військовослужбовці артилерійської бригади на заняттях з вогневої підготовки. Також учні виконують практичні вправи стрільба з місця по нерухомих цілях. Перше заняття відбулося учора для 400 11-класників із 20 шкіл обласного центру та курсантів Тернопільського коледжу з військовою та фізичною підготовкою. Навчально-польові збори розпочалися о 9-й годині. На полігоні учні української гімназії імені Івана Франка та 2-ї і 4-ї школи. Першими готуються до виконання вправ бойових стрільб з автомата Калашнікова випускники гімназії. Інструктаж з техніки безпеки проводить їм молодший сержант Володимир Купецький. Направляти зброю, незалежно від того, чи вона заряджена, чи не заряджена, в бік людей, тварин. В будь-якому випадку категорично забороняє. Як збирати та розбирати автомат Калашнікова, показує сержант Олег Сербан. Отут посередині рычажок, так? Хорошо. Розбираємо автомат. Знімається магазин. Вибивається помпу. Ногтем зажимаємо, там є кнопочка така. Після інструктажу кожен учасник отримує бронежилет, каску та 8 патронів. 8 гільз міні-магазин, 8 гільз міні-магазин, 8 гільз міні-магазин. Стріляють одночасно по четверо школярів. Біля кожного учня стоїть інструктор. Виконав вправу автоматичної стрільби з автомата, було здійснено 8 пострілів. Мені вправа дуже сподобалась. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний, як для теперішнього часу, для чоловіків, для хлопців у школі предмет, і його необхідно проводити в кожному місці. Сьогодні це мої перші стрільбища. Мені було найважче перший постріл зробити. Матеріально-технічне забезпечення для учасників надала Тернопільська артилерійська частина. Надаємо їм автомати, бронежилети, каски, так само плащ-намети, щоб їм було зручно лягати на свої вогневі позиції. Змагалися школярі до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Навчально-польові збори триватимуть до 17 травня. Участь у них візьмуть 1500 школярів з Тернопільського, Зборівського, Монастириського, Кременецького, Лановецького, Козівського, Теребовлянського, Шумського, Підволочиського, Збаразького районів та міста Тернополя, повідомила штаб-сержант відділення бойової підготовки артилерійської військової частини А-3215 Оксана Стецько. Навчально-польові збори – це підсумковий етап вивчення дворічного курсу предмету захисту вітчизни в школах, повідомив директор школи допризовної підготовки Валерій Бондар. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться уже о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль та на нашому сайті. На все добре!